Далі детальніше про візит предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Кам'янського, розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк. Блаженніший митрополит Епіфаній здійснив візит до Кам'янського. Тут він зустрівся з міським головою Андрієм Білоусовим. Благословив його на подальшу успішну роботу, а також відзначив церковними нагородами працівників Кам'янської міської ради. Ті фотографи бачили. Вітаю вас. Бачите, у нас такі прекрасні жінки, які теж... Щоб ви відчули тепло і доброту нашої. У мене вже є ціла колекція, якраз буде до колекції. Мені теж нещодавно подарував такого ангела, так що воно вже... Дякую. Ще важливо, я вважаю, для кам'янчан історична подія, бо тут дуже багато наших живих патріотів, дуже багато такого. Перше, дуже багато воїнів в світі, багато воює. І вважаю, що сакральним є сьогодні наша зустріч тут, і є така важливою. І коли предстоятель нашої церкви благословляє і мешканців міста, і в доброму здоров'ї, дай Бог, до спільної перемоги. І вам дуже вдячні, ваше блаженство, що ви відвідали цей кабінет, поблагословили на успіх в справах нашого Андрія Леонідовича, всю команду, в першу чергу. Ну і всіх, хто тут працює і здобуває цю перемогу кожного Божого дня. Нагорода, як видимий знак. Так. Божого благословення. Так. Велика вам подяка за це, ваше блаженство. Тоді разом до перемоги. Спасибі. Слава Україні. Дякую. В рамках візиту до Кам'янського предстоятель Православної церкви України відвідав Центр психічного здоров'я та медичної реабілітації. Він звершив освячення цього закладу, поспілкувався та морально підтримав військових, які проходять там реабілітацію. Також відзначив їх церковними нагородами. Відзнаки отримали також і медичні працівники. Доброго дня, отче. Вітаю, нехай Господь збереже, дає силу. Давайте. Поможному народові нашому на супротивники подай. Дякую, отче. Господь береже, дає силу. Це Боже чудо. Це коли розривається 152-й калібр, людина жива не залишається в принципі, тому що викопується яма, ну, мінімум 3 метри глибини. Всі зуби в мене були цілі, але всі корні були побиті. Я пробитий наскрізь. Людина геть пробита наскрізь може прожити більше 7 годин до евакуації, до того міста, поки мене доставили до лікарні Мечникова. І тільки дякуючи Богу і лікарям, я на ногах. Бережи вас Бог. Господь підніме, що й будете. Я знаю, що дивіться, ви робили вчора, да, вправи робили. Так. І наш міограф показав, що одна із мишць спрацювати почала. Трошки-трошки імпульс. Але стільки було щастя і у Дмитра, і у наших фахівців, тому що це перші дзвіночок і ознаки того, що дай Бог все буде у нас добре. Обов'язково буде. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови. Ми вас вітаємо. Дякую. І бажаємо мудрості, дякую. Мудрості від Бога керувати. Дякую. І успішно, щоб центр працював. Дякую. На благо наших українців. А реабілітаційний центр працює тільки 2 місяці, і він тільки відкрився. Тому фахівці, які у нас працюють, у нас психологи, у нас фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі ФРЛ, терапевти мови та мовлення. Це як для військових, так і цивільних? Так, як для військових, так і цивільних. Знаєте, емоції, ну, я, чесно кажучи, рідко плачу. У мене сьогодні день народження. І ви можете собі уявити, в мій день народження, такий візит, таке Боже благословіння і ще й відзнака. Ну, емоції перешкалюють. Велике дякую всім, хто і молиться за нас, і підтримує нас заради перемоги. Зараз не випадково, що перша леді Олена Зеленська займається якраз
питання ментального здоров'я. І це також, напевно, в унісон створено реабілітаційний центр, бо в цьому є потреба. Я відвідав практично всі госпіталі України, військові госпіталі, і реально бачив. От наведу єдиний приклад, коли я прибув у Львові, там є така створена лікарня Unbroken, незламні. І коли мене запросили до тих військових, які мають психологічні травми, то я побачив реально, що це важче, ніж отримані військовим поранення. Бо коли я спілкувався з молодими хлопцями, військовими, то відчув, що психологічна травма є дуже глибокою, і з нею треба працювати, можливо, навіть довше інколи, ніж це фізична травма. А потім я відвідав вже поранених, які втратили кінцівки. І один військовий надихнув мене. Він без кінцівок взагалі, але в нього бадьорий дух. Він посміхався, він жартував. Йому поставлять біонічні протези, каже, я буду далі бігати, я повернуся воювати і так далі. А без фізичних ушкоджень військовий, він психологічно глибоко травмований, і це важко. І тому на вас теж лежить велика відповідальність. Тому ви маєте прекрасні умови, я б сказав, найсучасніші, європейські. Тому дай Бог вам сили, наснаги і терпіння. Несені цього нелегкого хреста, бо це також хрест, відповідальний хрест, який ви несете як лікарі, як медичні працівники. Тому я хочу висловити подяку. Митрополит Епіфаній благословив міського голову Андрія Білоусова та ієромонаха Феодосія Алісова на добру справу – будівництво духовного центру Православної церкви України у Кам'янському. Також предстоятель нагородив Андрія Білоусова орденом Святого Юрія Переможця.